У Тернополі продовжують ремонтувати дороги. У понеділок, 10 серпня, частково перекриють рух автотранспорту на вулиці Рєпіна. Неодноразові звернення мешканців, враховуючи, що дійсно там збудований практично цілий мікрорайон на вулиці Рєпіна-Вербицького, і враховуючи те, що ділянка вже непридатна, дана ділянка непридатна, вулиці непридатна для нормальної експлуатації, та враховуючи, що поряд розміщена станція швидкої допомоги. На цій ділянці проведуть заміну каналізації, водопроводу та дорожнього покриття поблизу станції швидкої допомоги. Схему проведення ремонтних робіт погоджено з управлінням патрульної поліції міста. Загальна ділянка роботи, щоб розуміли, від заїзду до швидкої до 22-го будинку по вулиці Вербицького. Дана ділянка передбачає розширення в районі сиротинця і гаражів власників до 7 метрів. Передбачає також влаштування тротуарів, освітлення, заміну повністю конструктиву дорожнього одягу, бордюрного каменя, ну все, що передбачає капітальний ремонт. Відповідно до схеми організації дорожнього руху, тут встановлять дорожні знаки. На час ремонту постараються створити максимально зручні умови для проїзду тернополян. Тому почергово перекриватимуть одну зі смуг руху, а іншою можна буде проїжджати. Завершити ремонт вулиці Рєпіна планують до 1 жовтня цього року.